Принятый тариф. И Василий Васильевич, как я понимаю, представлял интересы Кузнецова, было так? Ну, я поправил. Присутствовал. Ну, кроме вас, я был ближе с Петром, Александровичем. Нас цікаво и предприниматели, и громаду, и депутатів. Відкиля такі тарифи, звідки вони взялися, чому такі тарифи? Тому що в тому году при Артему Вікторовичу були 105 для підприємців. Зараз 210. Для населення було, по-моєму, 70, да, чи 130. Я мене поправити може досягнути. Зараз вроді би там питається 43, там прийняли, не прийняли, не знаю, що точно. Ну, будь ласка, якщо можете, поясніть. Сергій Вікторович, то це питання, воно не буде не голосуватися нічого. Давайте може, давайте вже озвучимо питання ті, що дійсно потребують. Давайте, я вже задав. Я вже задав питання. 10 хвилин задавайте. Хто за те, щоб додати ще предложення збільшити регламент на 20 хвилин? Прошу. Та давайте на годину. Хто за те, щоб на годину збільшити регламент? Хто за, хто проти, хто утримався? Протоколі, пожалуйста, зафіксуйте. Коментарі, пожалуйста. Ну, питання було задано. Можна відповідати, так? Задали вже. Что касается тарифов, да, вчера действительно присутствовали. Давайте послушаем питание. Если как бы интересно, я могу не рассказывать. Присутствовали мы с полками, да, действительно, приватным предприемцам Кузнецовой были поданы разрахунки на определенное, на коррегирование тарифу, на услуги по вывозу, размещению твердых бытовых отходов. Они, ну, так спрашивают, откуда они взялись, да? Наверное, их частный предприниматель разрабатывал в соответствии там, с определенным, ну, не знаю. Нормативными какими-то нормами, наверное, скорее всего, да. Выконком рассмотрел. Были вопросы по стоимости вывоза на аутовечество для населения. Вот, в связи с чем были принято следующее. Население на своем исполкоме старик не прошел. Прошли только юрлица и, ну, и тариф для населения не прошел, потому что была надана пропозиция на исполкоме про те, щоб з тарифу для населення зовсім виключити рентабельність. Там рентабельність була... Поміняти не на одну... Ні, не зовсім, вибачаюсь, на 1%. На 1 чи на 2%. І, да, і змінити, щоб платилось не за одного мешканця, а за два. Це трошки неправильно. Это как бы на следующий год. Боже, так воно так і бралося. Ну як? Воно так бралося, коли 7 гривень. Ну в мене 6 чоловік сім'ї, а бабці рядом одна. Чому не можна за мене платити? Заключений договор, Василь Васильович, з бабою, а беруть за Галю, тобто за цю, за дочку, за дядю Васю, за тітю Галю і за Серегу. За 4 чоловік беруть. А так можна брати за один. Ну причина підняття в 2 рази для підприємців. В чому причина? Подорожав бензин, там що-то... Ви можете взяти розрахунки, з ними ознакомитися. Василь Васильович, а що на комісію є? Розрахунки не поступили. На рахунки. Ну хоча б на бюджет. Любой вопрос комісіонера. Це взагалі виключно виконкома, всі тарифи. Олександр Валентинович, я розкажу. Ісполкома, він не забудеш. Вибачте, виконком на 9 утра, коли сообщають вже вчора вечором, що завтра в 9 утра виконком. Нормально. Ну, тут присутні люди, підприємці, яким не дуже подобається в 2 рази підйом. Як можна з 105 підняти до 210? Я не можу зрозуміти. Я не можу відповідати на ці питання. Ну і ми одним позицію. Я чисто некомпетентен. Ви може голова? Ви як депутат. Була калькуляція, подана на розгляд виконкому. Там в калькуляції все чітко описано, що... Так, а що 100%? А що 100%?
Було озвучено, що тариф, ну, відомо, що тариф не піднімався на протязі там 5 років. Помниш, 2. Тому і вийшло така яма. За 5 років нічого не помінялося. Якщо кажуть, наш полігон помінялося. Давайте так, смотри, помінялося зарплата. Сколько зарплат, сколько в себестоимости в тарифі, то есть доля зарплаты. Ничего не поменялось. Зарплата и топливо. Зарплата. Зарплата, сколько там доля? 10%. Да я, Борис Михайлович, ну что я сейчас на пальцах? Вы сейчас людям рассказываете на пальцах. Я хочу выяснить, откуда вы ознакомьтесь. Так почему вы на комиссию не принесли бюджет? Комиссия не должна. Как это не должна? Как это не должна? Это первое. Если рассматривать комиссию, значит принимать какое-то решение. Это же не ради, по-моему, положення. Є процедура положення прийняття тарифу. Процедура є, відповідно до законодавства. Просто проєкт рішення повинен бути оголошенням вивішений цілий місяць. Якщо ми говоримо об утвердженні нових тарифів, а ми зараз розглядаємо вопрос регулювання. Как вы частному лицу устанавливаете тариф? А он визначений по визнакам цього. Подождите, в Рдику тоже тарифы значит? В Рдик побутових відповідь. Так всі тарифи, які є. Всі тарифи, які на оказання послуг, виконком і видає. Тобто на платний долі, якщо він подасть заявку, то ви комусь не визначаєте. Чому тарифи ніхто не визначає, постановою Кабміна 2 роки назад відпустили регулювання тарифу. Ну, подожди, свій КП транспорт визначає Херсон? А раніше? А чого іменно Кузнєцов? Ми не говоримо, ви неправильно трактуєте. Кузнєцов подав. Тариф затверджений для всіх. Я думаю, рішення буде звучати не для Кузнєцова. Звучить, як для Кузнєцова. Ну, воно не підписане, те, що ви кажете. А буде для Любова, ФОПа, хто тут працює. Тобто, це говорить о тому, що ну, можна конкурувати, беремо машину за 200 гривень і веземо. Тому і проєкт рішення должен був висіти, тому що це буде заперечення населення. Должно бути заперечення заяви населення. Ребят, я вас давайте розсужу дуже просто і швидко. Платіть. Прокуратура. Рішення ісполкому може скасувати селищна рада. Мусить пропозиція, що ви... Якщо є якісь вопроси, зараз у нас зовсім другі вопроси. Ми об'яснили, що його можна скасувати. Ми просто хотіли услышати. А чому такий різкий скачок і хоче там, я не знаю, вижити предприниматели і послідні? Я теж не розумію, 100%. Так, ми є людях, і ще оброблять, я дивіться, ще думаю, я вчора подивився, можна минуту? Я думаю, що виконкома працює і всі вместе. В среднестатистической Украине 31 гривна семьи. Это везде в интернете есть. 31 гривна. Среднестатистическая семья в Украине 3,5 человека. Ну, так сделано. Собака. 31 в месяц. Нигде нету обмеження, что это куб 2,10. Да, есть нормы, которые человек використовує там 0,8 куба. Среднестатистически, но нигде в обрахунках 31 нема, кто считает, как в городе, мы никогда не дойдем. Если мы хотим тут порядок, а мы все бажаємо, чтобы не было смітників нигде, потрібно будут везде урны, как в Скадовске, и контейнеры. И потрібен такий тариф, чтобы людина не бігла в контейнер виносить. Бо ніхто считать не будет. Ви понимаете? Якщо ви сейчас поставите контейнера возле пляжа, то всі крайні дома, хто з туристами, все время будуть возити туди мусор. Так воно так і буде. У нас специфічне село, ми тримаємо дихальничок. Нельзя тоже сказати, що... Ну, хорошо, хто не тримає? Хто? Як ми не тримаємо? Ні, це треба підходити... Ну, не буде... Подожди, хорошо. Як в городі в Києві є 15 гривень, в Кривому 10 гривень на чоловіка. Я беру і виношу на смітник неділю назад, диван викину. Тобто тут мені на Золо Кузнєцову 200 гривень. Я за 10 гривень його викину. Ну нічого специфічного. Ні, я не за то. Ну ремонти роблять в місті. Хто-то їх обраховує по-другому. Виносять все в смітник. 7 рублів як є, так і є.
и никто ни о чем не говорит. Тобто, в чому проблема Кузнецова і недоработка ради? Я вижу одну договору. Ті, хто живуть там, у вас договора є? Нету. Ви не хочете і 7,50 платити. А чому це не у мене є? Та ти живеш тут, а я не живу. Я в той живу, просто ти не будеш. Там я живу для договору. Ну, это, ну, тоді потрібно у Кузнецова взяти, якщо він все время каже, що договору всього там 500. А у нас 1200 дворов. 1200 дворов. Тобто, якщо 700 дворов не платить, звісно, вона буде в мінусах. Володя, треба зробити нормальний тариф, і люди будуть заключати договори. 7,50 був поганий? Та який 7,50 должен бути прозрачний. Ну 7,50 був поганий. Никогда це не може. Ну так ви наш ніхто ж не заключає. Половина немає, даже більше. А за 40 ні, а за 40 вообще ні. Вообще бака. А за 40 все село ляже. Хто платить 40 рублів? Ну я до 7,50 це було прийнято ще мною, це 3 роки назад. Так возвращайтесь, прийміть його назад. Ні, ну треба зобов'язати. Дайте я тоже не сидел, я говорю секрет, как у кого сколько надо грошей взять за мусор. Я секрет скажу. Допустим, я тоже отдыхаю, держу, допустим, 17 человек. Рядом 100 человек. Я мусор даю, допустим, каждую неделю, раз в пятницу, да, там 20 килограмм даю, да, а рядом 300 килограмм мусор сдаю. Потому что 100 человек держит, товарищи. Он, как еще есть, правильно, 300 килограмм сдает. Цену поднимется. Все вместе у нас зима. Я ни разу не мусор не винос на улицу. Нема зимой мусора, правильно говорите? Это тоже надо. А мы не зимой платим. Договор у меня тоже с Кузнецу. Я плачу и зимой цель месяц. Вот это думай, пан председатель. Я плачу, блин, зимой мусор не я плачу цель месяц. Ты кажешь, нема. У меня нема зимой мусора. Как это нема? Цену даму, делайте нормальный цена. То 100 человек делает, 100 раз больше делайте. Добровольно принудите мне всем. Начинайте. Как за Божий, как за свет, 70. По нормальному правительству. Да, только по нормальному. Вы же сюда выходите. Вот за 30 килограмм. Я не буду за селом. А где на 50? Там где говорят, что вы можете чей полюбор. Это капец, пошметик чистый. А чей пля? А чей не его делает? А чей не его делает? А чей не его делает?10 кубов, за сколько мне надо заплатить денег? А нам не заплатить. Куда мне идти? Пляж? Да. 90 копеек стало. А что это пляж? Да потому что постоянно что-то пляж. Я все слышу. Сами богатые пишут пляж. Пляж постоянно. Пляж. Платите за пляж. Давай пляж пляж. Потому что у вас полигон, у вас пляж. Платите с бюджета за пляж. Вы что же за пляж? Вы лично. Вы лично. Ты за твой пляж. Я говорю, надо выносить на сессии, скасовывать эти решения. Так я же сказал, Жень, все и началось. Зачем ругаться? Делайте подание. Дайте подание. Рада має право скасовувати. Александр Анатольевич сказал, рішення замочити на сессии. 20 раз підняли. І не чую мовчать некоторі. 20 раз підняли стоки. Внесення змін в рішення. У нас тут в рішенні 13-го року, 13 серпня, міняється технічна помилка, згоду міняємо на дозвіл всіх, тому що негативний висновок землевпорядних організацій. Чоловік не може по пілотному проєкту оформити свою заявку. 13-го року до сих пор вводиться. Це за кого? Бурячок.
Михайло Андреевич. А там было даты. Слово поменять. Да. Сгоду на дозу мы меняем. Меняем во всем решении полностью. Всем меняем? Всем меняем. Все решения меняем? Нет. Меняем в этом решении 475. Всем людям сгоду меняем на дозу. Да. Прочитай ты полностью. Как название решения? Про вилучити та виділення земельних ділянок надання в оренду. Проєкт треба голосувати для внесення змін в рішення. Так. До чого? Внесення змін до рішення. Що, зачитати повністю проєкт? Так. Пункт 1. Внести зміни в рішення номер 30. 30 серпня 2013 року, номер 175, написано в новій редакції. Вилучити земельну ділянку площі 0,30 га УПП «Чайка Будсервіс» в зв'язку з резервати діючий договір оренди УПП «Чайка Будсервіс» в зв'язку з реорганізацією земельна ділянка землі-житлової громадської забудови. Від вирішення ділянки територіальної площі 0,07 га погрузу напрямок громадянам Бурячок Михайло Андрієвич. Дати дозвіл на виведення проєкту землеустрою для відведення земельної ділянки у власній орієнтовної площі 0,07 га для будівництва обслуговування житлового будинку і земель житлової та громадської забудови громадянину Бурячок Михайло Андрійович по вулиці Набережна Світлоозерського Сторонської області. Землекористувачам замовлення України організації проєкт землеустрою для відведення власної земельної ділянки орієнтовної площі 0,07 га по вулиці Набережна для будівництва обслуговування житлового будинку та будівель. Контроль за виконанням даних вносить через 20. А срок давності є там? Нет. Точно? Ну. Уже 13-й год, может, он просрочен? 13-й год, он просрочен, вносится изменение полностью решения, потому что у многих людей поступали заявки именно по этому решению. Да, да. Была проблема с решением, не могли его найти, Ивана Степана пошла, ну, может, могла бы объяснить. Не могли найти решение в электронном решении сильного изменения. На что в электронном решении, что в электронном внесли изменения. Мы внесли изменения только в тех пунктах, что? Что мы не делали именно в пункте, ну, Бурячок, скажем, или там еще что-то. Чтобы потом человек не носил два решения, не показывал два решения за передней организации. Так сделать одно решение, будет нанесено полностью изменение, и человек приходит с одним решением для удобства громадян и сделать передней организации. Все, меняем дозу, то есть воду на дозу. Все. Одне слово. Да, одне слово, техническая помилка, просто в связи с тем, что в 13-м году это было нормально, згода, сейчас взаимоперерядные организации не берутся. И пилотные проекты не проходят в других городах. Устарела. Все. Сейчас голосовал. Согласен, разрешаю. Так, на смерть, на комиссию следующую, 90 число. Питання про директора, про внесення змін до рішення Дубльської селищної ради. Що, Івана ушло? Так, да, я нас прошу, будемо по сім'яні автоябрісні.